Талант рахувати. У Кіровограді відбувся регіональний фінал міжнародного освітнього проєкту «Міксіке». Це змагання з усного математичного рахунку. Приїхали понад 30 учасників з Кіровоградської, Полтавської та Черкаської областей. Вікових обмежень серед тих, хто бере участь у конкурсі, немає. До регіонального фіналу увійшли ті, хто показав найкращі результати на попередніх етапах. Учасники мали 50 хвилин на розв'язання математичних задач. Використовувати калькулятори в підрахунках заборонено. Чотири переможці в березні поїдуть рахувати до Львова. Вже там визначаться ті, хто потрапить на міжнародний фінал до Словенії. Дуже раді, що прийшли далі і поїдемо далі, і будемо підтримувати повністю нашу дитину, щоб вона стремилася до лучшого. Конкурс – це тільки вершина вже айсберга, вершина всіх досягнень, але кропітка праця, вона за межами конкурсу – це тренування. Тренування логіки, тренування вміння грамотно, швидко мислити, тренування, власне, вміння швидко рахувати. Адже диво рахівники, вони існують, це природня здатність. А оцей конкурс, ця програма доводить, що можна в собі виховати і розвинути вміння швидко рахувати.